1 березня 2011 року у нас проводиться всеукраїнська операція «Місячник добровольної здачі зброї». Мета даної операції направлена на те, щоб всі громадяни, які мають на даний час в особистому користуванні незареєстровану мисливську вогнепальну, газову зброю, нарізну зброю, здавали її до органів внутрішніх справ. Значить, дана зброя по можливості, якщо вона підлягає, то вона буде зареєстрована в органах внутрішніх справ, а та зброя, яка не підлягає реєстрації, буде здана на знищення до складів УМВС. В ході проведення даної операції всі громадяни, які добровільно здають зброю, яка не зареєстрована, вони звільняються від кримінальної відповідальності згідно статті 263 Кримінального кодексу України. Ну, як правило, приносять зброю, яка залишилася після смерті дідусів. Це зброя мисливська, як правило, мисливська гладкоствольна зброя, але приносять зброю Великої вітчизняної війни. З кожним роком незареєстрованої зброї громадян становиться все менше. Тому що, як показує практика, з кожним роком її вилучається з незаконного обігу менше, і громадянам також здається вже менша кількість зброї, ніж наступних років.